Видатні лікарі-онкологи Закарпаття зібралися на прес-конференцію до Всесвітнього дня безпеки пацієнта, який традиційно святкують сьогодні, 17 вересня, щоб поговорити про проблеми і досягнення сучасної медицини. В цей день вся світова спільнота, всі, хто рано чи пізно стане пацієнтом, відзначають цей день заради більш безпечної системи охорони здоров'я. Що означає така безпека? Передусім мінімізація потенційних ризиків та шкоди, яку може отримати пацієнт внаслідок отримання медичної допомоги. Безпека є основою якісних медичних послуг. Якість та безпека – це ключові аспекти, що визначають рівень охорони здоров'я країни. Права на якісну і безпечну медичну допомогу реалізуються лише за умови, що медики працюють у точній відповідності до стандартів. Безпека є основою якісних медичних послуг. Поговорили під час зустрічі і про основні аспекти, які впливають на роботу лікарів, та проаналізували діяльність окремих медичних закладів. Які в нас є напрямки? Хірургія, онкологія, нейрохірургія, ендоваскулярна хірургія, ендоскопічна хірургія, урологія, отоларингологія, гінекологія, ортопедія, травматологія та пластична хірургія. У нас 10 напрямків. Олег Петросов – лікар-патоморфолог. 47 років свого життя він віддав медицині. За цей час розробив багато експериментальних методів лікування по напрямку онкології. Примерно більше третій случаїв – це переходні форми, розумієте, між раком і не раком, розумієте. І треба великі зусилля, щоб це диференціювати, розумієте. Вот. Якщо ти напишеш рак, там, де рака нет, больной будет подвергаться химиотерапии, лучевой терапии, незаслуженно, понимаете? То есть инвалидность будет. Вот. Если ты напишешь, что рака нет, а рак есть, то он через год придет с запущенным раком, и уже никто не поможет. И вот на эту грань, понимаете, вот как порог, это комната или коридор, вот иди и реши, понимаете? Вот. Вот. Я отдал этому 47 лет жизни. Один із спікерів – заслужений лікар України Володимир Ігнат, розповів про важливі фактори, які впливають на роботу лікаря. При лікуванні хворого важливо, щоб пацієнт довіряв лікарю. Щоб стати кваліфікованим, висококваліфікованим хірургом, а це провести операцію згідно з сучасними протоколами лікування, лікар кропітливо рік за роком вчиться, володіває методиками хірургічних втручань, впроваджує в практику медичного закладу. Тільки злагоджена робота усіх у медичному колективі дає можливість досягнути стабільного, якісного результату. Лікарі розповідали, наскільки важливим для кожного з них є мікроклімат на роботі та з якими труднощами їм часто доводиться стикатись. Сьогодні ми зібралися тут у зв'язку із Днем безпеки пацієнта України, який відзначається 17 вересня 2019 року. Сьогодні ми поговорили про якість надання медичної допомоги, про безпеку пацієнта і показали свої можливості, перспективи і здобутки медичного центру «Діамонт». На Закарпатті я хотів би відмітити розвиток сучасної доказової медицини, так як я представляю медичний центр «Діамет», то у нас вся медицина, вона доказова, всі лікувальні, необхідні маніпуляції, процедури, операції ми виконуємо тільки після підтвердження діагнозу. Якість та безпека – це ключові аспекти, які визначають рівень охорони здоров'я всієї країни. Адже кожен пацієнт повинен почуватися комфортно і безпечно при отриманні медичної допомоги.